Цю пташку-вільшанку у своєму робочому альбомі Дарина Зумані намалювала у перші дні вторгнення окупантів. Нині її перемалює на окремий аркуш. Готує малюнок до виставки. Композиція, каже, має особливий зміст. Пташка символізує Україну і свободу. Це чорна хмара, яка символізує війну, що пройшла. Ця пташка співає, навіть коли війна наступає. Вона відборює свою свободу. Малюнок стане частиною експозиції, яку готують благодійники Карітасу. Об'єднаємось разом задля перемоги. І вже незабаром його побачать у Європі. Щоб ми могли показати, зробити виставку тут в Україні, зробити виставку в Європі, щоб тим самим нас всіх, які є особливо тепер наші дітки розпрошені по цілому світу, об'єднати так творчо, об'єднати задля нашої спільної перемоги. А це роботи, які приїхали в Ужгород із Австрії. Саме там започаткували акцію. Картини підготували діти-переселенці. Експозицію вже представили в Австрії. Там зібрали чималу суму грошей. В Ужгороді юні художники доповнять експозицію. Вони намалювали, як вони бачать мир, як вони бачать перемогу, і передали ці малюночки нашим ужгородським діткам. І в нас виникла така ідея, тим більше, що ми маємо річницю війни, намалювати ці малюнки нашими учнями у відповідь і створити таку мандрівну об'єднуючу виставку. Наша виставка, наші малюнки будуть брати участь у виставці в Угорщині, яка відкриється 4 квітня. Помалювати прийшли юні художники різних вікових категорій. Тут і ужгородці, і гості краю. Два товариші Тарас та Дмитро розповідають, чому вирішили взяти участь у акції. Я теж буду малювати тільки собачку, як паспатрона, як наша теж. Типу, як підтримка наш оберігач, він не раз нас спасав від наших людей, ну, від смерті. І буду старатися. А поки що нас не зламати, навіть ми, діти, на такому фронті підтримки, волонтерства. До роботи підійшли відповідально, адже юні художники щиро вірять, що їх картини ще на крок наблизять Україну до довгоочікуваної перемоги.